Сьогодні ти виступаєш на конкурсі краси. Які якості мають бути у переможниці конкурсів краси? По-перше, вона має бути українкою. По-друге, вона повинна бути не одружена. Наразі ми на конкурсі для одружених жінок. Але ж можна ж так зробити, що вона буде незаміжньою знову, правильно? Можна завжди відіграти назад. Які параметри мають бути? Вона має бути білявка, чорнява. Де має бути більше, де менше? Вона має готувати борщ. Це по-третє. По-третє? Да, по-перше, вона українка, самостійна. Самостійна, незалежна, так. І вміє готувати борщ. Які особисто тобі подобаються дівчата? Ще три дівчата, ще три. На емоції, Ні, на емоції це зрозуміло. На кохання це теж зрозуміло. Але щоб я обирав, куди поїдемо відпочивати. Розумієте, у чому річ? Тобто, щоб дівчина була заможня і утримувала тебе. Так. Така є на горизонті така пасія? Так, я ж з тобою спілкуюсь. На жаль, ти великої про мене думки. Я непогано заробляю, але, напевно, на тебе не вистачить. Не вистачить, так? Чи заміжні жінки для тебе табу? Про моє особисте життя ти знаєш. Краще за мене, краще за Вікіпедію. Я знаю про дружин, але про заміжних дівчат, з якими в тебе були адюльтери, я не знаю. Будуть. Я ж прийшов сьогодні сюди на конкурс.